До вашої уваги ось такий гаманець. Розміри напишу в описі. Ось. Ми тут бачимо багато відділів досить на карти або на водійські права. Відділ на купюри 1, відділ на купюри 2. І також у нас є ще така сумочка на замочку. Тут можна ставити монети. Ось такий гаманець. Дуже симпатично виглядає.